На даний час в місті Шепетівка опалення подається підприємство Шепетівка Енергоінвест, надається крім 5 житлових будинків, а також ще 5 закладів прокуратура міста Шепетівки, міліція і ще декілька будинків, які не надається послуги. Дві котельні Шепетівка Енергоінвест не працює в зв'язку з тим, що з точки подачі газу, тобто ГРП, вони Шепетівка Газ їх розукомплектували і поки що проводять ніби ремонтні роботи, тому і у тих дві котельні, які опалюють у тих декілька будинків, ну, не отримують газ, відповідно, і не можуть опалюватись даний фонд. Розподіл газу на Шепетівку Газ, розподілом займається Красилівське підприємство «Трансгаз», яке от сьогодні ми зв'язувалися з ними, і за їхньою інформацією поки що ніяких обмежень по газу вони не робили, в зв'язку з тим, що від НАК «Нафтогазу», якому вони безпосередньо підпорядковані, немає ніяких вказівок.